бажання вирватись з російського, ну, скажімо так, полону. Перше, що потрібно зробити, це опанувати свої емоції. Це страшно, в кожного своє. Я почала цінувати кожну хвилину свого життя. Пані Діно, цьогоріч буде так, як ви вже майже 29 років працюєте на швидкі. Згадайте, будь ласка, як для вас розпочалася повномасштабна війна? 24 лютого я була вже останні дні, це були останні дні моєї щорічної відпустки. І коли розпочалась війна, ну що, був такий певний внутрішній хаос, непорозуміння, що робити, що, як до цього ставитись, що взагалі-то відбувається і як надалі жити. Але через декілька днів я вже була на роботі з речами, з запасом їжі, як на той час ми всі ходили на роботу. І почалась робота. За 29 років у вас було багато викликів різних, і ви, як медик, бачили різні ситуації. Що, можливо, вас вражало під час повномасштабної війни, коли виїжджали на виклики? Мене дуже вразило. Пам'ятаєте, коли були постійні колонії біженців з Маріуполя, коли їхали ці пошкоджені автівки, бістекол, взагалі-то діти роздіті без їжі, і люди вздовж траси стояли, і хто що міг. Одежа, плівкою вікна затягували, одяг давали, просто на ходу. Це дуже-дуже круто, і я пишаюсь нашими людьми. Бачили цих людей, і ну, це таке було дуже-дуже враження, яке, здається, ніколи не забудеться. Вражало те, як, наскільки люди хотіли, мали таку бажання вирватись з російського, ну, скажімо так, полону. Це ж теж своєрідний полон, окупація. Для вас які виклики були найтяжчими і лишаються зараз найтяжчими? Ми працюємо завжди в різних умовах. Здається, тяжко, ну, навіть не тяжко, а я розумію на даний момент те, що перше, що потрібно зробити, це опанувати свої емоції. Тому що коли ти одномоментно стикаєшся з дуже великою кількістю людського болю, страху, там, емоцій, паніки, в цей час треба опанувати свої емоції і працювати швидко, чітко і злагоджено. Тоді буде дуже гарний ефект. А якщо, скажімо так, дивитися на травми, так, які люди отримували, скільки до повномасштабної війни, це, можливо, була одна категорія травм, навіть з урахуванням того, що ДТП траплялися, але вже після, коли розпочалися і обстріли масовані, то з якими травмами доводилося вам працювати? Під час війни ми зіткнулися з мінно-вибуховою травмою, осколковими пораненнями, ампутаціями внаслідок мінно-вибухової травми, наприклад, контузіями. Ну, звісно, що в мирному житті такого не було. Що для вас було нове, і ви вже точно цьому навчилися? Так сказати, щоб щось дуже-дуже нове, ні, тому що взагалі то воно все переплетено. Медицина – то є медицина. Але ж є такий момент, що бойова травма і надання допомоги, ну, дещо відрізняється, є нюанси свої. Але ж все це вже за півтора року напрацьовано. Коли виїжджаєте по області на території, так, ті, які підконтрольні Україні, але там тривають обстріли, чи є спеціальна амуніція? Оскільки знаю, що ви ж і так їдете з усім необхідним обладнанням, але, зокрема, чи є у вас захист, ті ж самі бронежилети, шоломи? Все в нас є і з'явилось це на самому початку війни. До речі, в нас декілька видів бронежилетів, всі різні, на всіх членів бригади, та взагалі-то на всі бригади. Тому, якщо ми розуміємо адресу виклику, ми її бачимо, і якщо там небезпечно, ми одягаємось одразу на базі, тому що і дорогою може трапитися, ну, все різне таке. Тому одягаємось одразу. Чи потрапляли під обстріли, оскільки населені пункти в області майже постійно перебувають? Ну, звісно ж, потрапляли, звісно.
як дієте, коли, от знаєте, виїжджає ваша бригада, і ви розумієте, що вам треба доїхати на виклик, але ось така ситуація? Немає якогось такого, от діємо так і так. Все по обставинах, все головне, що це повинно бути злагоджено. Всі повинні виконувати. У нас є керівник бригади, він надає чіткі указання, як що робити, і ми все виконуємо. Знаємо, що, на жаль, окупант, коли завдає, наприклад, ракетних ударів, то за одним може йти повторний, але працівники, медпрацівники, правоохоронці, рятувальники виїжджають на виклик. Чи не страшно вам? Розумієте, мені здається, що це страшно в кожного своє. Наприклад, для мене, особисто для мене, страшно це втратити когось з рідних, близьких, друзів або знайомих. Оце страшно. А все інше в порівнянні з цим – це таке. Ні. Коли, наприклад, працюєте на місцях масового обстрілу, так? Не задумуєтесь, працюєте і працюєте, не думаєте про те, що, а якщо буде повторний зараз обстріл? Бувало і таке. Швиденько на землю, голову прикрили і прилежали. Все. Далі стоїте і починаєте працювати. Так? Брудні, але ж працюємо далі. Пані Діно, чи трапляються випадки, коли виїжджаєте на виклик, наприклад, де є масово травмовані люди, наприклад, наслідок обстрілів окупантів, і залучаєте на допомогу інших людей, можливо, волонтерів, можливо, інших цивільних? Так, були такі випадки, не буду казати де, але ж коли ми приїхали, до нас одразу підійшло десь чоловік 6 хлопців, кажуть, ми готові вам допомагати. Я запитала, ким працюють, що. Це з'ясувалося, що вони санітари з 9-ї лікарні, тому опікуватися зеленою групою постраждалих вони почали і допомагали. Хто був вільний, допомагали там накладати пов'язки, таке все інше. Ну, що було в їх компетенції, ну, все те, що може робити навіть звичайна людина, яка не в паніці знаходиться. Все. Це, до речі, дуже-дуже допомагає такі люди, коли вони знаходяться. Або буває таке, що спитують, я медик, там, я такий-то лікар, я готов допомагати. Будь ласка. Також був дуже великий прильот, і прийшли чоловік 5, здається, медиків, і вони надавали допомогу на зеленій площадці всім постраждалим. Ми надали їм матеріал, чим надавати допомогу, і вони все це робили. Я дуже вдячна цим людям, вони молодці. Зелена категорія людей, так, травмованих, це ті, які отримали легкі травми? Чи? Легкі травми, так. Котрим, скажімо так, не потрібна лікарська допомога. Це ті, котрі можуть надати допомогу, навіть оточуючі. Буває такі, потрібна така допомога, там, підтримати когось, поспілкуватися, там, наприклад, людина в шоці, там, мається на увазі психічний стан. Побудь поруч, придивись за цією людиною, поспілкуйся з нею, все. І цього, так, ми застосовуємо всі пропозиції допомоги. Пані Діно, від ворожих обстрілів, від обстрілів окупантів, на жаль, страждають і зазнають травмувань не лише люди, але й їхні тварини. Чи доводилося вам, коли виїжджаєте на виклик, надавати допомогу і тваринам? Не кинемо ніколи, тому що це теж жива душа. І, до речі, в нас був такий випадок, я вперше в житті побачила тоді контужену, поранену тварину. І це було дуже жахливо. Мені на якийсь момент, я не розуміла, як вона відреагує на мене. Тому що взагалі-то тварини на рукавички та на бинт реагують досить негативно, скажімо так. А тут ще поранена тварина із контузією, але ж я намагалась максимально якось налагодити контакт. І коли він підняв голову і почав мені облизувати руки, я зрозуміла, що він дає дозвіл. І я обробляла його рани, і надалі собака була прооперована, жива, слава, дякувати Богу. І зараз також, так, продовжує жити? Так, так. Дуже гарний хлопець Рой. Ми зараз з вами говоримо за виклики, на які виїжджаєте, де травмовані люди внаслідок обстрілів окупантами. Але є виклики і в цивільному житті. Власне, яких виїздів побільшало? На які виклики виїжджаєте зараз більше?
Здається, додалось більше серцево-судинних захворювань, тому що інсультів, тому що, ну ви ж розумієте, всі хвороби від нервів. І коли людина певний час перебуває в постійній такій нервово-психологічному навантаженні, то, звісно, що відбуваються потім захворювання, тяжкі інсульти, інфаркти. Цих, здається, цієї категорії людей додалось. Для вас робота на швидкій – це що? Це робота, це життя? Так, це життя. І я от в 94-му році, як прийшла, я зрозуміла, що я вже нікуди, ну, точніше, піду, але вже на пенсію. Пані Діно, як вас особисто змінила повномасштабна війна? Мені здається, ця зміна відбулася в тому сенсі, що я почала цінувати кожну хвилину свого життя, навіть секунду. Тому що чітко розумію, що плани на завтра, де ми, а де то завтра. Тому нічого не відкладається, навіть на годину. Якщо я можу це зробити зараз, і якщо там випала якась нагода, ні, нічого не відкладається. Все робиться на часі, зараз. Тому що таке життя зараз. А ставлення до роботи змінилось? Це, мені здається, ще більш в неї закохалась. Відчуваєш свою потрібність. Це дуже круто. Дуже круто, коли поранені дякують, коли потім зустрічаєш і теплі слова кажуть. Це дуже приємно. Коли вдається врятувати чиєсь життя, це круте відчуття, дуже круте.